Шкільна форма вже не просто одяг, а символ дисципліни, жаги до знань та всього нового, що дає нам школа. Та чи потрібна вона у 21 столітті? Що нам скажуть миколаївці? Дуже складно з утра придумати, що одягти. Так, одяг юбочку, кофточку і пішла. Я думаю, що це тільки дисциплінує, щоб не ходили діти, в чому попало в школу. Да, я считаю, что не особо она и нужна. Я вот, например, учился, когда у нас формы не было. Мне кажется, нужна. Это более организовывает, как-то, не знаю, как-то уравнивает. У того лучше одежда, у того хуже. У того там модные джинсы, у того не модные. Если форма одна, то нету этих дурных мыслей, есть про учебу. Більше часу, як би, подумати. Так, думки в родині щодо шкільного одягу розділились. А як правильно вибрати форму? Главный критерий – это чтобы дети чувствовали себя свободно, комфортно в этой форме, модно на сегодняшний день. Ой, а куди це я? Я ж вже закінчила школу. Але сьогодні спеціально для вас дізнаюсь у експертів, як правильно вибирати шкільну форму та які модні тенденції є в цьому році. Як бачимо, шкільна мода незмінна, як таблиця множення. Чорний, синій та білий кольори. Дизайнери додали хіба що рожевий та бежевий в блузках. А яку ж форму бажано купувати? Правила діткам дуже удобно на кожен день ходити в трикотажі. Він м'який, комфортний, ні денег ніде не давить і не так мнеться, як звичайна хлопкова рубашка. Зараз основні виробники якісної продукції – це Україна, Польща та Туреччина. Подивіться набірку, щоб дізнатись країну виробника та склад виробу. Не соромтесь також помацати тканину. Повинна бути більш м'яка ткань, а не та, яка стріляє. Вона, коли це, вона іскусственна, чувствується, прям, що вона іскусственна, вона і не мнеться, іноді стріляє навіть током. Звісно, важливі і особливості крою та фасону. Наприклад, довгий рукав більш практичний, ніж короткий. Запас, щоб йому хотіла доносити сезон зараз і поносити ще осінь або весну. Короткий рукав, як правило, беруть менше, він носиться буквально август-сентябрь. А якщо ви купуєте шкільну сукню, зауважте деякі тонкощі. Желательно, щоб змійка була з боку у ребенка на формі, тому що на фізкультурі не дуже удобно, коли у тебе змійка ззаді і первоклашка. Второй, первый класс детки как бы самостоятельно себя не застегивают. То есть это либо просить одноклассников, но они застегивают так, что зажевывают рубашку вовнутрь, либо же просить учительницу. Отже, выбор за вами.